Вот здесь стоит пломба, и вот где, на каком стояке есть долги, обмотана черная изолента. Вот желтая труба наш обмотана черная изолента. Без предупреждений, опломбировали, никаких актов, то есть пломба не актирована. Місцеві жителі показують знімальній групі Суспільного пломби на стояках. Кажуть, газ відключили у понеділок. І четвертий день поспіль вони намагаються з'ясувати причину відключення, а також коли відновлять газопостачання. Працівники «Запоріжгазу» пояснили ситуацію проведенням аварійних робіт на газогоні, каже подружжя Кравчуків. Были аварийные работы. Мрія, которая управляющая компания нашего дома, они об этой ситуации не знают вообще. Были аварийные работы, а в керуючій компании нашего будинку сказали, что ничего не знают про эти аварийные работы. Обходу квартир також не было. Мы написали скаргу на урядову гарячу линию. Звонили на службу 1580. Там нам сказали, что ничем допомогти не могут. Зараз будемо писати заяву до прокуратури, тому що газу немає. І що нам далі робити? Думаю, ну как бы до вечора перетерпим. На второй день думали, до вечора потерпимо. На другий день у «Міськгазу» вже ніхто не бере слухавку. Довелось купити електричну плитку, але дуже незручно. У нас двоє малих дітей. Як їх годувати? Газу немає і немає рішення цієї проблеми. Якщо газ відключили через заборгованість «Запоріжгазу» окремих людей, за це не мають відповідати ті, хто регулярно оплачує комунальні послуги, кажуть місцеві жителі. Не мають юридичного права і впливати на боржників. Обращались к мастерам. Мастера на контакт не виходять. Звертались до майстрів. Вони на контакт не виходять. Я був там сьогодні зранку. Зустрівся з нашим майстром. Він пояснив мені, що у нас є заборгованість по газу у квартирі номер 18. І якщо ця жінка не вийде з газовиками на контакт, то у нас взагалі без вихід. Заплатив по квитанції, погасив. Все. Зараз опять натекло. Зараз я просто не можу заплатити. Не сплачую, є можливості. Не сплачую, немає можливості. Нехай відключають тільки у мене. Це питання було вирішено ще 2 дні тому. Я подзвонила старшій по будинку і сказала, що мені газ не потрібен. У будинку номер 157А по вулиці Чарівні ліквідували аварійну ситуацію. Процедура підключення газу вимагає доступу до кожної квартири, повідомили у прес-службі «Запоріжгазу». За цією адресою був виток газу. Наші фахівці, наша аварійна служба приїхала і ліквідувала витоки газу. І потім починається процедура, зазвичай, підключення газопостачання. Тих стояках, де йде падіння тиску на манометрі при підключенні газу, ці правила забороняють підключати газ. Нам необхідно провести контрольне опрацювання і попасти до кожної квартири. І перевірити газові прилади та газопроводи у квартирі. Комунальникам необхідно надати доступ до всіх квартир відключених стояків, аби перевірити тиск у газогоні, каже Наталія Гринь. Можна викликати аварійну службу ввечері 104, і наша аварійна служба приїде і перевірить стояк. Але нам потрібен доступ до кожної квартири. Бажано, щоб якось люди згрупувалися між собою і викликали, один виклик був, і перевірили всіх, хто працює, не може вдень допустити наших фахівців. Щоб не кожен викликав до себе, тому що це не аварійна ситуація вже, а це планова перевірка. Сьогодні зранку газовики перевіряли стояки у будинку. Продовжать працювати і в понеділок, повідомила Наталія Гринь. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.